А чи виправдано вводиться 12-річка? Чи на часі вона зараз в нашому суспільстві? Ну от ви абсолютно правильно задали питання про вчасність. Тобто, чи час саме той? Розумієте, для того, щоб ми свідомо, ну, для того, щоб ми усвідомили процеси, які рухають реформу освіти, ми повинні розуміти, що ця реформа буде відбуватися не протягом одного року. Тому що дуже багато дотично людей до освіти. Це перше. А по-друге, усвідомлення процесів вимагає часу.